Черговий конфлікт між мешканцями та комерсантами. На Ніжинській 11 жителі скаржаться на бізнесмена, що обладнавши на монтаж у підвалі їхнього старенького будинку. Стверджують, через постійний гуркіт і шум під вікнами забули про домашній затишок. Ба більше, щозими, за словами місцевих, гараж опалюють старими покришками. Чорний дим суне прямо у квартиру. Производится периодически покраска дисков. Я ругалась, выходила лично, говорю, вся эта вонь у нас в окнах. Мы просто не дома находимся, мы не можем отдыхать, мы в цеху каком-то. У пошуках допомоги люди оббили пороги десятків різних інстанцій, проте ніхто їхньої проблеми досі не вирішив. Відповідаються, документи в нормі, підприємець відзвітував про графік. У разі порушення тиші жителі мають викликати поліцію. Проблема очень серьезна в плане шума, безумного шума, от которого невозможно ни спать, ни отдыхать. 4 раза у меня записанных есть обращение о вызове полиции. На четвертый, не приехали ни разу. На четвертый раз мне позвонили из полиции и напихали. Сказали, шуметь имеют право до 10 часов. Какого фига ты звонишь 8:30 вечера? Наші кореспонденти зв'язалися з бізнесменом. Як він реагує на звинувачення та чи порозуміються сторони конфлікту, розкажемо у наступних випусках новин.